успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сьогодні в програмі. Українські фермери завалили Білорусь дешевими яблуками. Ціни відпустили, держава не регулюватиме вартість харчів 3 місяці. Тризуб з тракторів аграрії встановили новий національний рекорд. 15 гривень за літр в Україні дорожчає молоко. Ціни на молочну продукцію зростають з серпня. Так, корисний напій додав у ціні гривню за літр. Масло подорожчало на 8 гривень, а сметана – на 1,5. Виробники кажуть, зростання ціни не останнє. Через високу вартість сировини, девальвацію гривні, дорогі енергоносії та логістику до осені молочка подорожчає знов. Україна завалила Білорусь дешевими яблуками. Мінськ – головний імпортер солодких плодів. Цього року більше половини яблук фермери відправили в Білорусь. На другому місці – Грузія. Останню сходинку посіла Молдова. Соя нового врожаю подорожчала. Стартові ціни на боби нового сезону – 10,5 тисяч гривень тонна. В той час, як торік, ціни на новий врожай стартували від 8 тисяч за тонну. Крім того, аграрії південних областей планують почати масове збирання сої з 20 серпня. Ціни на харчі відпустили. На 3 місяці держава відмовилась регулювати вартість макаронів, крупи, цукру, яловичини, свинини і м'ясо птиці. Також у вільне плавання пішли ціни на варені ковбасні вироби, молоко, сир, сметану, вершкове масло і соняшникову олію, а також курячі яйця. Скасували держрегулювання в тестовому режимі, тож за цінами у Мінекономрозвитку все ж таки приглядатимуть. Державне регулювання неефективне, воно приводить до некоректних націнок, до неспівпадіння попиту і пропозицій. Тому цей механізм має відійти в історію, як такий, що зовсім не відповідає вимогам часу. Значного подорожчання харчів не буде. Зростуть непідконтрольні ціни лише на 3-5%, прогнозують експерти. Натомість фермерам та виробникам продуктів відсутність нагляду з боку держави значно полегшить життя. Адміністративні витрати на для одного підприємства на рік для цих цін, скажімо так, для фіксування цін, це близько 390 гривень на одне підприємство на рік. Таких підприємств підпадають під цінове регулювання в Україні близько 13 тисяч. Тобто, якщо порахувати суму, це близько 5 мільйонів гривень втрати підприємств в середньому на рік для адміністрування цих. Соціальні харчі, які підпадають під держрегулювання, дорожчають на 20% швидше, кажуть Мінекономрозвитку. Тож, якщо пілот буде успішним, ціни відпустять назавжди. Тризуб з тракторів аграрії Черкащини встановили новий національний рекорд. Найбільший герб довжиною 121 метр та шириною 63 метри створили із сільгосптехніки. Аби встановити рекорд, знадобилось 5 хвилин, 15 комбайнів та 23 трактори. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН.